На цьому автобусі встановлюється обладнання, яке буде GPS-навігацію, буде показувати, де громадський транспорт. Значить, воно буде рахувати кількість пасажирів, там буде стояти рамка. Воно буде дивитися, слідкувати за роботою водія, буде видавати повну інформацію по роботі самого водія за цілий день. Значить, на перспективу ця фірма чеська, яка робить, встановлює це обладнання, вони його і виготовлюють. Значить, на перспективу вони хочуть забезпечити також і зупинки всією інформацією. До цього вони ще хочуть встановити Wi-Fi. Ми пробуємо зробити, обіцяли, що буде європейське обслуговування в Чернівцях. Пробуємо зробити так, щоб це було так, як в Чехії. Будуть встановлені рамки на дверях, і вони будуть рахувати тих пасажирів, які заходять в автобус. Це тільки на 10-му? Ні, це початкове. Це буде два маршрута, 11-й і 12-й. Вони сьогодні будуть працювати в тестовому режимі 12 днів. Далі це обладнання буде знято, вивезено в Чехію для програмування його. І на подальше, у нас ще є одна складність, у нас же йде перейменування вулиць. Він же буде робити і об'яви, буде розповідати правила поведінки в автобусі. Такий ще буде безпеку руху, слідкувати за безпекою руху і підказувати пасажирам. Тому вони везуть в Чехію, і ми маємо їм надати повністю назви нових зупинок, для того, щоб це було все вставлено в програму.